Всім привіт! Нарешті ми з вами зустрілися. Зустрілися на Рудані. Новий сезон, нові враження та новий ведучий. Відтепер з вами я, Михайло Цемах. Тож я запрошую вас вмикати Рудану щовівторка та щочетверга о 18:10 та слідкувати за цікавими гостями у нашій студії. Тож, побачимося на дивані. Ну що, давайте будемо розпочинати. Саме сьогодні в нашій студії музичний гурт, який більш ніж за 20 років існування, став одним з найуспішніших в Україні. Їх музика захоплює, їх кліпи постійно в ефірах, їх концерти – це справжній драйв. Я просто в захваті від того, що маю змогу сьогодні з ними поспілкуватися. Зустрічайте, це гурт «Друга ріка». «Фурія», «П'ю з твоїх долонь», «Так мало тут тебе» та багато інших. Ці пісні стали невід'ємною частиною української рок-культури. Їх виконує «Друга ріка» – українська рок-група, яка була створена у 96-му році у місті Житомир. Спочатку назва колективу була «Second River», але в 98-му вона була змінена. Так з'явилась саме знайома нам «Друга ріка». Історія гурту нараховує безліч концертів та 7 студійних альбомів. Останній з них «Піраміда» вийшов у 2017-му. І саме зараз триває тур на його підтримку. Ну що, вітаю вас у нашій студії. Це святковий випуск. Він присвячений 8 березня. Як ваш настрій? Прекрасний. А як вам наш диван? Дуже хороший. Окрім назви, оригінальний диван. Дуже скоро він з'явиться. Ну що, давайте трошки поспілкуємося. Зараз триває ваш великий всеукраїнський тур, 15 міст України, серед них Кривий Ріг. Ви презентуєте новий альбом «Піраміда». Так? Хотів запитати з приводу презентації. Я знаю, що вона відбулася в Лондоні. А чому саме в Лондоні? Вас королева пригласила. Вас запросила сама королева? Ну, ми королева. Англійський знаємо. Добре, знаємо. Нас прийде аудиторію. Чому саме в Лондоні? Дуже цікаво про це дізнатися. Колись прийшла до нас в бар, написала «Нехай щастить». Ага. Так. А як там аудиторія? Аудиторія? Ну, прекрасна аудиторія. Я би казав, що вона майже нічим не відрізняється від нашої, української, бо там, власне, ми виступаємо для українців. Я знаю, що Кривий Ріг – сьомий. Сьоме місто – це Кривий Ріг. Чи будуть, можливо, якісь спешл едішени для саме мешканців Кривого Рогу? Так, ми підготували пісню, яка називається «Сьомий день». «Сьомий день» для Кривого Рогу. Насправді є така пісня. Якщо люди не прийдуть завтра, то ми будемо… Ні, прийдуть, обов'язково подивитися. Сім днів будемо тут. Просто я вже про це казав, ми минулий концерт в Кривому Розі, з якоїсь причини, я вже не пам'ятаю, з якої, ми відмінили. Той концерт, який скасований, він насправді тут дуже болів. І ці місяці ми страждали. Ти був один з тих, хто купив квиток. Я один з тих. У мене було 2 квитки на руках. Шура, прикрий мене. Злий на нас? Що? Злий на нас? Ну ні, як я можу бути на вас. Ми вирішили, що в будь-якому випадку, в будь-якому стані, ми приїдемо і не скасуємо. «Піраміда» – це дійсно філософська назва. Я знаю, що там є синтез ваших пошуків та експериментів. Чи задоволені ви? І чому саме «Піраміда»? Коли ми прийшли до вас на ефір, до нас підійшла дівчина, яка презентувала нам вже піраміду власного виробництва, так виглядає наша обкладинка. Вона зустріла, вручила. Відповідаючи на твоє питання, тут вона просто дякую їй за те, що дякуємо за те, що вона зробила. Дуже приємно. Її звати Ольга. Оля, так. Прізвище Скубйова. Скажіть, буде дуже-дуже приємно. Можливо, вона навіть Оля Скубйова, так? Так, так. Ми вам дуже дякуємо за цю роботу. Прийде час, і ми всі станемо однакові і рівні. Оце ті слова, які пояснюють майже всю суть альбому. І зрештою закінчується, хай там як, ми зібрали, підняли свою піраміду. Ну він вийшов досить самобутнім, цей альбом. Давайте так, хлопці, знаю, що здійснилася мрія, нарешті зазвучали духові інструменти. Ну, це була, розкажіть, це була ласка. Моя мрія, і я граю на трубі час від часу. Але всунути в другу ріку якийсь новий інструмент,
Ну як новий. Труба не новий інструмент, а просто вставити, аби було, в нас такого немає. Якщо вона туди має стати, якщо ми почули всі. Лягти має. Ну, має лягти так, як треба. Ну, зрештою, це сталося. Мені особисто дуже хотілося, щоб звучала валторна, тромбон, і вони звучать. А чи мав вплив на це ваш виступ саме з ансамблем народних інструментів на ОНІ? Лише тільки тому, що ми з ними знайомі. Ми знали, куди бігти. Це не тому, що ми зіграли з Наоні, давай будемо туди тулити будь-які музичні інструменти, тому що а, це модно, тому що типу, це тренд, і давай будемо відрізняти. Поспілкуємося про один з ваших кліпів. Кліп на пісню «Доки я не пішов». Давайте ми зараз його подивимось. Танцюй, співай, кричи і плач, молися, падай і вставай. Йди через край, пий через край, своє життя не розплескай. Ну що, подивилися? Тут є дуже цікаві кадри. У цьому кліпі. Це кадри, я так розумію, з нового фільму, де ви, Валерій, граєте Олексу Добуша. Дуже хотілося б дізнатися більше інформації, що це за фільм і як саме ви потрапили до кіноіндустрії. Фільм, насправді, історичний, екранізовано одну з легенд про Олексу Добуша. Їх є безліч, насправді. І от одна з легенд, яка відкриває, можливо, якусь нову там сторону, нову таємницю про Олексу Довбуша, але ж все ж таки це художній фільм, і в ньому є це не повна історична біографічне кіно. Це все ж таки кіно для того, щоб не знаю, щоб було цікаво дивитися, можливо, там є якісь авторські штуки. Прем'єри фільму в Україні, я знаю, що спочатку в США, 13 числа в Атланті і 29 березня фільм презентують в Україні. Буде всеукраїнський прокат, всеукраїнська прем'єра. Ну що, зараз я хочу з вами дещо пограти, влаштувати невеликий інтерактив. Рубрика під назвою «Кінослайди». Зараз ми побачимо декілька слайдів, на яких ми прорахували 6 фільмів в вигляді різноманітних смайлів та емоджі. Ми ж всі рухаємося в ногу з часом, тому я хочу, щоб ви їх вгадали. Прошу, увага на екран. Що за фільм? «Панда кунг-фу». Є, «Панда кунг-фу», один бал, Валерія. «Панда Нью-Йорк». Це було десь поруч. Поїхали далі, наступний. Хлопці, все на поверхні. «Секс, наркотики, рок-н-рол». Ні, це було близько, ні. Три слова. «Любов, секс і міст, любов в большому місті». Ні. Що там перше було? Виделка, ложка, що там? Ну, це у нас їж, молись, кохай, ви вгадали, давайте наступне. Я її не знаю. А що це таке? Так, давайте повернемося, їж, молись, кохай. Це що таке? Це фільм? Це фільм з Скарлетт Йоханссон. Окей, я не знаю. Давайте далі, наступний, прошу. Я не бачу цей фільм, тому я теж не бачу. Не відгадав. О, це класно, ви бачили. Ну, там пару фільмів. Ні, це все один. Ну, там три фільми, це один. Повернення назад. Назад в будущее, да? Є, до майбутнього є. Давайте далі. Наступний, прошу. А що ж таке? О, мій улюблений. Едвард Руки Ножниці. Є, давай, п'ять. Давайте ще. Вирвав з язика чого? Зняв. Зняв, так? О! В джазі тільки дівчатки. Є, тільки дівчата. І останній. Крепкий орешок. Міцний горішок. Ну що, ось такі кінослайдики. Ось тут на троню зараз весь час сидить. В кого найбільше вільного часу? Все. Клас. Ну що, як настрій полігшився? Ми можемо продовжувати? Давайте ще. Давайте ще. Давайте ми зараз подивимось ще одне дуже цікаве відео. Увага на екран. Доконим или не доконим? Радує, що чувствуємо, а не гоним. Радує, що руки тянуться к небу, радує, що небо тянеться к нам. Доженемо чи не доженемо, те, що ми забули, важливе збагнемо. Ми повідкриваємо всі штори небо, і це означає, що в
буквально 10 років тому ви випустили ось такий кліп. Він знятий разом з гуртом Токіо, і їх соліст Моше Пінхас Малий, раніше це був Ярослав Малий, він народився у Кривому Розі. Скажіть, будь ласка, як з'явилась ідея саме зняти кліп і записати пісню з цією командою? І чи підтримуєте ви досі ці стосунки? Це було дуже просто, насправді. Ярослав Моше Пінхас, він виступав тоді у складі Токіо, тепер це Мачете, виступали в Києві, і його музиканти прийшли, там, не знаю, випадково потрапили на наш концерт, побачили, кажуть, там Ярік стоїть на сцені. Ну, ми були дуже схожі, постійно говорили про те, що там Ярік схожий на мене, чи я на нього, ну, коротше, таке. І ми вирішили познайомитись, і вже нарешті, якщо там ми говоримо, там, щоб не за спинами, ми вирішили познайомитись, прийшли до нього в готель, зізвонилися, посиділи, поговорили, і раптом народилася ідея заспівати щось разом. Але ідея була не лише, щоб просто тупо заспівати, тому що потрібно. Було думано так, або ми співаємо щось добре, те, що там змінить світ на краще, або ми не співаємо нічого, або просто залишаємось друзями. Композиція дуже класна. Так, Ярік дав поштовх до написання цієї композиції, Шура переробив аранжування, я зробив український текст. І зрештою з'явилася така пісня. Ну воно так качає, класно качає. Качає, ну просто ідея, вона звучала одразу як гімн. Коли Ярік зателефонував мені, по телефону почав її наспівувати, воно вже з трубки телефону, він під гітару грав, звучало як якийсь заклик, так? Заклик до якихось змін, зрештою. І ми вирішили, що це не має бути художній якийсь кліп, це мав би бути документальний, такий живий, документальна робота, як і пісня. Думаю, тобто це постановочно, що нічого. Ми це лайвом, так? Реально пробка була в Києві, перекрили дорогу. Там не було, насправді легше домовитись з нью-йоркськими поліцейськими, де ми знімали раніше кліпи, ніж з київськими. Тому тендер треба було. Тоді в 8-му році це була міліція, і знаєш, тепер можна сказати, вони. Ми не отримали дозвіл, але вони отримали від нас хабар. Хабар? Ні, давайте. Це 8-й рік для того, щоб їх просто не було там не було. Певний час. Потім вони з'явилися, бо їхав кортеж президента. Кортеж президента. І вони почали кричати: забирайте цю машину. Ми вже лабаємо. Все було дуже живо, все було так далі. Я зрозумів. А чи знаєте ви яких, мабуть, ще саме криворізьких груп, чи рок-груп, чи поп-груп? Можливо, ви чули про якісь криворізькі? Чи ні? Так, ми знаємо 95-й квартал. 95-й – це гарна поп-рок-група. Давайте так. Ми для вас зараз зробимо дещо цікавеньке. Нам дуже, дуже важливо почути від вас невелику оцінку, можливо, якийсь фідбек. Ми підготували для вас сюжети з трьома українськими командами. Я хочу, щоб ви дещо прокоментували. Командами звідси, з Кривого Рогу? Так, саме криворізький. Це буде не КВН? Ні, це не КВН. Це дійсно українські криворізькі гурти. Можливо, ви навіть дещо про них знаєте. Ну що, давайте, номер один, прошу. Please don't leave me in the morning. Tell me everything has gotta be right. I said, oh baby, don't leave me alone the Saturday night. Були дуже круті пацани, вони з Кривого Рога. З Кривого Рога, так, це Брюдиш. І ми знайомі, і ну не скажу, що ми там великі друзі коріша, але ми давно знайомі. Ми навіть Вадік, так, басист, він нам допомагав записати. Допомагав, так? Позаминулий альбом накопичення інструменталу робили деяких пісень з них. Ну давайте далі, прошу, дякую за коментар. І не назвали, як група називається. Brunet Schild Blond. Ну я казав, я тільки що сказав. Давайте далі. Я не дочуваю просто вже, старий, 20 років вже на сцені. Це Royal Kid.
така якась криворізька тире гуцульська група. Що ви скажете? Чи подобається вам така музика? Ну, я ніколи не чув їх раніше. Ця музика досить класична, стандартна. Вона несе певний заряд бадьорості, емоції, і є в ній український колорит. Але стандартна вона чому? Для нашого міста це не зовсім стандартна музика. Тому що це Кривий Ріг, то це не стандартно. Можливо, для Кривого Рогу, то ні. Але ну, це досить, ну це ска, не ска, не знаю, фолк, не фолк. Фолк. Фолк? Фолк-рок, який нині дуже популярний у Польщі. І не тільки, в Польщі. Дуже популярна за межами Кривого Рогу. За межами Кривого Рогу, так. Розумію. Давайте далі. Оця композиція, можливо, будуть якісь емоції у вас? Прошу. А по темным улицам гуляет дождь, фонарей далеких мерцает свет. Цю композицію, чи ні? Вона дуже популярна. Я думаю, що вона популярна в сіті, да? Ну, це команда КВН якась саме виходить під цю композицію. Ви чули її колись? Чи ні? Я це Діджей Олешка. Не знаєте? Не знаєте? Ну, я зрозумів. А давайте поспілкуємося з приводу жінок. А що побажаєте з нагоди 8 березня нашим криворізьким жінкам? Кажи, Валерка, так мало говориш. Спостерігаючи з вікна автомобіля чи там з вікна кафе, в якому ми нині сиділи, було просто боляче спостерігати за жінками, які зараз ходять по цій погоді. По погоді. І, скоріше, не по погоді, а по цій негоді. І вже скоріше прийшла ця весна. І чого б їм дуже хотілося побажати? Всі чекають, щоб вони, розквіли, щоб вони нарешті познімали ті незручні шкари це себе. Вже так, це про наші крові, щоб вони зняли шуби, які вже просто шуби набридли. Я зрозумів. Хоча ми вас любимо в будь-якому вбранні, а ще краще без вбрання, але скоріше б прийшла весна. А давайте зараз ви пообіцяєте наступне, що сьогодні під час вашого концерту ви зробите все, щоб криворізькі жінки, дівчата, вони поскидували усю верхню одежу. Якщо треба, я знаю, що в залі там доволі прохолодно, буде... я хочу, щоб ви пообіцяли. Я думаю, що в залі буде тепло, тому що буде багато людей, і зал буде теплий. Якщо не буде тепла вистачати фізично, ми то не буде дарувати. Якщо ми будемо всі, якщо вжаримо по-справжньому, так, якщо будемо віддаватися один одному, то тоді обов'язково нам всім буде тепло. А що? Роздягатись для цього, ну, як хочете, це за бажання. Можете знімати, наприклад. Ні, давайте ми не будемо це робити. Я запрошую всіх вас до концерту, який відбудеться 8 березня у Палаці молоді та студентів. Тож поспішайте. Ну і приходьте ще... не тільки молоді студенти, ви приходьте ні, всі. Всі. Давайте так, в нас є декілька запитань від наших глядачів. Я російською мовою, тому що вони були поставлені саме російською мовою. Нічого, я перекладу. Макс Глазков, він запитує, ваше перше впечатлення від міста Кривий Рог і що ви успіли увидіти за ті кілька днів, там, за два дні, які ви в нашому місті? Ми успіли, Макс. Ми не перший раз тут. Ми вже були кілька разів, і ми успіли увидіти туман. Туман. З неба капає якесь говно. І постійно, ну, плохая погода. Я думаю, що і даже в тумані, що да, скоро буде лучше. Давайте дальше. Біла Ліза спрашивает, як часто вас узнають на вулиці? Такий вопрос очень хороший. Влітку більше і частіше, ніж взимку. Да. Я вас понял, так, Сергей Садовский задает еще один, на мой взгляд, очень неплохой вопрос. Хотели бы вы какую-то из ваших песен сыграть на разных языках? Если хотели бы, то на каких языках? И какую песню самую главную? А для чего? Такой вопрос, я не знаю, чому так. Но у нас были эксперименты, коли була заявка про групу 20-літньої давності, яка прийшла сьогодні до студії, ви показували кліп з групою Morve OTC. Вони співали турецькою, ми співали українською. Ще мала бути версія англійською.
І ми, тобто ми вже співали. Ви вже співали. Вже співали російською, англійською, турецькою. Ну, я тоді передав. Власне, чи саме що? І українською. А він українською. Він не побачив. Але, так, ну, але я не знаю, для чого. Це якщо ти їдеш, подорожуєш, наприклад, в якусь країну, ти спеціально готуєш пісню на мові тієї країни. Це дуже приємно. Я знаю, якщо нас, наприклад, запросять до Китаю, ми заспіваємо пісню китайську. Корею, це, наприклад, я вже можу в Кореї виступати, тому що я знаю пісню виконавця, який називається «Псай». «Псай». О, ми всі знаємо це. Це хіт. Я реально знаю текст. Ну, давайте ми не будемо перевіряти. Ну що, шановні наші, шановні, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли час та завітали до... До нашої студії. Такий ефір, шановні, це спеціальний ефір з нагоди 8 березня. Разом з нами сьогодні гурт «Друга ріка», ми їм дуже вдячні. На цьому це все. Побачимося дуже-дуже скоро. Нехай вам всім щастить. До побачення.